Проходжу рудий ліс уже третій за цей день, тому в мене не зберіглась останні збереження, тому прийдеться того здоровенного мутанта заново мочити. Хоча тоді вдалося. Ну, що зробиш? Таке життя. Зараз підключуся з твоєї трансляції, може вдруг хтось зайде, можливо. Так. Ну, виходим, давайте. Розбіглися, хлопці! Швиденько, швиденько! Без самодіяльності! Чекаємо на сигнал! Швидко. Я ж його якось в той раз та зміг та завалив. Скільки настроє. Як його здолати? Минули! Сейф, може їх буде більше.
Може більше виживуть після снорки. Вогонь! Я туди зараз гранат накидаю. Може допоможе. Вогонь! Бля, щось не виходить. Мені треба, щоб всі хлопці вийшли. Вперед! Вали їх! Усе, мужики! Можливо, ще не все. Не розходитися, чекаємо. Другого втратили, добре. Ну що, почекаємо ще? Для гарантії. Усе, мужики, відбій! Тільки не розгулявся! Та казали мені, не ходи до зони! Запарили вже ці тривоги! Ну зараз ти хоч раз спокійно попоїсти, га? Опа! Дурняка виходить! Нас бачиш! Бля, ну це піздець, це якось сложно, сильно, занадто. Може поставити легший рівень, завалити його, потім поставити на той же самий. Ну тому що я вже його валив, ну. Да, я так і зроблю. Розбіглися, хлопці! Швиденько, швиденько! Усі запам'ятали? Опа! Дурня, яка виходить! Нас бачать!
бачите. Хлопці, не розслаблятися! Ну що, оце виручив! Спасибі, друже! Зараз ми їм вломимо! Цих хлопців потеряли. Скорость зброя повинна бути. Ні, з ружьом я більше не ходжу. Ну, на всякий случай візьму. А на пістолет давай. Бий! Кудись через мутанти. Так, тепер збережу голову. Артефакт. Це не реклама, це не продакшн. І не одної аптечки, ви розумієте? Бля, вибило гру. Представте собі. Вибило гру. Зараз заново буду заходити. Я хочу той артефакт. Я хочу просто його знайти. Мені це цікаво. Так, мені показує, що в мене два глядача. Якщо в мене два глядача, відпишись, будь ласка, в чат. Чи дивишся ти мене, чи ні. Так би поспілкувались би. Так, поки зайде. Що вам розказати? Не знаю, я так хочу дістати той артефакт, але я не розумію, де він там знаходиться. Потрібно його знайти. Так, вип'ємо ще колки, поки завантажені.
Ну, цей раз бистріше. Так. Так, два глядача у нас зараз. Хтось дивиться наш стрім. Передайте привіт мені. Що ж там за артефакт, якщо така аномалія? Ну і знайшов ти хуй з ним. Не аптечок, нічого мені, блядь, ще пиздувати через три пизди коліно, блядь. Та ні, тут ще є. Друзяко, тут мор. Привіт, дядько. Ось тепер, думаю, відіб'ємося. Дурні! И жопные пыки на обувь.
Ладно, подивлюсь, що там у схроні лежить. Може щось цікаве. Щось плюс 20 кілограм може носити. Ааа, прикольний артефакт. Добавляє радіацію, але може носити. Все, мультантів показую, нема. Іду, викину аномалію. Пити краще водочку. О, там. Хоп, і куди це я прилечу? Опа, непогано. А зараз завдання. Ну? Куди ти можеш? Ні, це не той. А таке, слышали? Куди ти можеш відбитись? Ой, бля. Аж із ушей лезет. На ландровері. Ну, или тип того. Второй замок. Дуже сильна допомога. Так, лісника я з дитинства люблю. Класний дядько такий. Випадковим гостем заблукав до мене, чи як? Яка дорога привела тебе сюди? Хто ти? Про що можу сказати? Я лісник, усе життя біля лісу живу. А років мені вже, та й куди було б дітись, я до рідних місць прикипів. Від евакуації не відріз відмовився, як Чорнобиль торохнув. А на появу зону добре пам'ятаю, так. Як сяйнуло обій, от і загинуло тоді, кругом народу. А от мене зона зглянулась, розумієш? І не просто зглянулась, а навіть нагородила. Чи що, я і раніше в лісі без карти правильну дорогу знаходити міг, а тепер дивлюся на аномалії без усяких хитрих приладів, та й відчуваю, як між ними проскочити можна. Сталкери всі як один, заздрість, а мені подарунок цей зовсім не на радість, нічого ж простого не дається. Вважаю, що зона свою плату, от і спитає, а чим... А чим це вже лише вона знає, ось що мені обходить. Про це місто багато років не згадував ніхто. Нехай краще цьому Лиманську і далі лишатися забутим. О, мені дали 2 зірки. А тобі ж туди навіщо? Звучить як у дешевому кіно, але це питання... Ти не такий, як усі. Зона мітку на тобі лишила. Але до добра воно чи до лиха, не скажу, не знаю. Тепер уже все не так, як до того було. Зону трясе, і ти їй на щось потрібен. Гет, хоч і не впевнений я, що правильно чиню. Але тобі допоможу. Потрапити до Лиманська не так, знаєш, просто. Міст стоїть піднятий, а це найкоротша дорога. Але, може, не єдина. Міст що? Міст підняли ще довгі з волею одразу після великого викиду. А нещодавно на іншому березі звідкись узялися бандити і місце і захопили. Значить, є десь стежка. Ти знаєш, як бандити потрапили на інші? Найвеликий викид сильно зону змінив. Були дороги розвідані і безпечні до останнього сантиметра.
А тепер там аномалія на аномалії. Зате інші місця відкрилися, де раніше ніхто й не бував. Надійних карт поки немає, але я тобі ось що скажу. Час від часу через КПК чути прохання про допомогу з-під самого Лиманська. От і метикуй. Це ж значить, що сталкери знайшли якісь нові доріжки, однак потім у халепу трапили. Що сталося? Шкода, сигнал слабенький, мало що розібрати можна. Як я зрозумів, сталкери стали як замкнені. Куди не підуть, лишаються там, звідки йти починали. Однак, як уже вдасться їх витягти, зможемо про дорогу на Лиманськ довідатися. Одну секунду. Сходи на військові склади. Там на пагорбах сигнал має бути сильніший. Як довідаєшся про щось, мене повідом. Понял. Прямого шляху тобі, хлопче. Дякую, дідусь. Так, як на військові склади потрапити? Тут прийти сюди. Трохи пройдусь на військові склади. Так, і що нам тепер робити на військових складах? Ти знущаєшся з мене? Так, щось довго прогружається локація. Дробу! Що сталося з військовими? Вони мертві, вже усі накрилися. Ті, хто вижив, лишився, зараз сидять на своїй базі, як пацюки в норі. Це біля вертолітного майданчика. Та й крім вояк, взагалі багато народу пропало під час великого. Просто так не пропадають, що ж відбувається. Ніхто не знає точно найманцю, але люди пропадають. Сталкери, одинаки і навіть цілі загони. Іноді за їхню радіохвилю чуємо уривки фраз з проханнями про допомогу. Оно на хуторі загін найманців уже тиждень квартує, намагається намацати розташування своїх. Ану, піду-ка я до них спробую знайти що. Щоб усім, хто вірний жити, хоч одне місце знайшлося. Все треба підсилювати. Все кудло під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити. Ідіот. Хотелось.
там таке? Що відбувається? Так, швидке зберігання. Шукають волівці з блокпоста на місці. Щось десь поблизу пропав ваш загін. Що сталося? Добре, розповім. Пару тижнів тому звалилося замовлення на рідкий артефакт. Замовник крутий, неймовірно, з яких найвищих верхів. Спочатку все було в нормі. Артефакт знайшли. Вже пішли назад, і тут біля бар'єру їх накрило великий викид. Думаю, все, капець наші. Однак ті вижили, але назад так і не прийшли, десь тут загубилися, ну нам і наказано їх знайти, замовлення ж виконати треба. Де ж тут же непросто, якщо станеться лажати із замовленнями, не буде більше довіру до намиців. То може вони загинули, біля викиду мало кому цілому лишиться, вдається, особливо після такого. Розумію, що ми ловимо уривки радіоповідомлень від них, але не ніц, не можна розібрати. Одне ясно, вони трапились до якоїсь пастки, бо майже через серед чистого поля ходять і вийти кудись слід не можуть. Чи то аномалія, чи якась нова погань у зоні появилась. Що робити, поки не зовсім зрозуміло. На краю хутора є невисока водонапірна вежа, думаю, там прийшов. Прийом буде чіткий, вже майже піднялися наверх, а тут тварюка якась знадилася, так на одного нашого забрала, саме ми ледве втекли. Так веселу роботку мені підкинув. Так, веселу, але нічого не поробиш, доведеться йти. Мені потрібно не менше за вас зрозуміти, як цей загон із халепи витягнути. Йдем. Опять жодної аптечки. Чи зайти може в хаті буде аптечка якась? Де тут буде? Є, так легко забрав? То я що, супермутант чи що? Аптечка. Оця зброя мені не потрібна, але я візьму. Чисто. Оце мені потрібно. Водочки і пару радіків. Так, збережемо гру. Двох кровососів був. То вообще без проблем. Усім, хто нас чує, прийом, прийом, дідько, прийом. Ми потрапили до аномалії, не можемо вибратися. Як прийти?
блядь, на таком тупому месте. Пиздец. Пиздец, пиздец, пиздец. Чёрт и грёбани. Уже не тут. Ты что, его убил? Ха. Теперь точно сбережу игру. Ах, під дубом зеленим, знайду знахідку я зараз. Желательно аптечку, але таке піде та також. Піти на смітник поторгуватись. Та ладно. Це набагато часу. Ну, розповідай. Уважно тебе слухай. Зараз до лісника. Дробу! Чого це гру скінчено? Йоп твою мать, чого це гру скінчено? Це я дебіл не слідкував? Не що, кровотеча була чи що? Бля, ну це все, звісно, да. Я уже не помню. Патроны точно. Я розумію.
стояв. Ой. Дробу, брате, ти щось розказати хотів? Так, перейти на іншу локацію. Шишига, ГАЗ-66. Добра машина. По лісі на ній їздити. Так, завантаження текстур, синхронізація, давайте, давайте. Розповісти йому про координати. Здорово, жива душа. Випадковим, яка дорога привела тебе сюди? Так. Я зловив повідомлення найманців на військових складах. Схоже, під час великого викиду вони потрапили на якісь дивні анімалі. Кажуть, не можуть знайти вихід. Увесь час проходять до того самого місця. Повідомляю. Диви, яку цікаву інформацію ти від цих хлопців отримав. Значить, здогад мій вірний. Великий викид не лише зону струснув, але й деякі місця у бублик скрутив. Некшталт Мобіус. Ти хіба Мобіус. Професор? Ну то й помоч, коли старші поруч. Молоде, зелене. Кажу ж тобі у бублик. Простір замкнутий виходить. Ідеш, а на тому самому місці лишаєшся. Ото й замкнуло тих бідолах у пузирі невидимому. Все ніяк вийти не можуть. Як вийти? Я тобі от що скажу. Кілька днів тому я сам у пузирі опинився. Це тепер зрозуміло, що є така нова аномалія. Тоді думаю, ну все, поїхав дах у тебе, старий. Та чи узлісся знайоме, а куди не піду, вийти ніяк не можу. Та потім зона мені артефакт подарувала. Він мені вихід із пузиря точно й вказав. Тож я його компасом і назвав. Одне лихо. Додому йшов, а злодійці мені дорогу перетнули. Мене старого відпустили, я їм не страшний. А от компас забрав. Так, координати потрібні, я вже на твій КПК віддав. Не забувай старого! Там сидять, ще не рішаємо діло. Чи вже в наступній серії? Мабуть, вже в наступній серії. Двадцятий юбілейний зберігання. Доводимо. Завершувати стрім. Всім до побачення.